На цих кадрах чоловік у рясі, вигукуючи напівзрозумілі фрази й уривки молитви, розкопує могилу, землю розкидає навкруги, свариться. Як з нами Бог! Розумієте язиць? Не покоряйтесь. Це відео зняли відвідувачі Лелеківського кладовища в Кропивницькому, які застали дивний інцидент. Чоловік підійшов до машини копачів, вихопив із кузова лопату. Коли його спробували зупинити, розбив тією ж лопатою лобове скло автівки та кинувся до могили. Ну, тут стояла машина просто, він щось, ну як чоловік не міняємо, лопата взяв, стукнув в машині по лобовому стеклу. І так от. Ото ж, мабуть, і поліцію після того почав визивати, а потім він почав копати. Зуб за зуб, слово за слово! Смерть за смерть! Успокойся! Одійди, сказав! Руку! Одійди! Поки їхала поліція, чоловік встиг викопати яму глибиною в метр. У ній правоохоронці застали порушника. Вгамувати вдалося не одразу. Він пручався. А вже коли заспокоївся, представився отцем Анатолієм із села Кримки Олександрівського району. Розкопати, сказав, намагався поховання свого колишнього колеги, монаха Юліана. Він мощі хотів святі викопати. Для чого? Ну, в церкві ж мощі цілують, коли моляться. Останки святих. До тіла докопатися. Приїжджайте сюди, Кіровоград. Лелеківське кладбище. Могила. Єрей Ніколай. Протерій Анатолій. Той факт, що затриманий поліцією дійсно священик, у церкві підтвердили. 39-річний отець Анатолій – батько п'ятьох дітей. Колись дійсно служив в Олександрівському районі, нині – у сільському храмі Новоархангельського. Жодних нарікань на роботу отця керівники Кіровоградської єпархії не мають. Кажуть, з 1 червня пішов у відпустку, аби відвести на лікування 10-річну доньку до Кропивницької лікарні. Підозрюють, психічний зрив стався саме через хворобу дитини. Виконував своє служіння сумлінно, добросовісно, не мав ніяких конфліктів ні з людьми, ні з священним начальством. Ну, той випадок, що стався, мабуть, батюшка не видержав емоційного та психологічного навантаження, тому що в нього хворіє зараз дитина. Священника госпіталізували до психіатричної лікарні. Там підтвердили, стався нервовий зрив. Раніше на обліку отець Анатолій не стояв. У чому причина та чи довго священнослужителя ще лікуватимуть, медики поки з'ясовують. А от правоохоронці відкрили кримінальне провадження за наругу над могилою. Санкція статті 297 частини 1 передбачає штраф у вигляді 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, обмеження волі на срок до 3 років або позбавлення волі на срок до 3 років. Якщо він дійсно хвора людина, то будемо звертатися до суду з клопотанням про застосування заходів медичного характеру. Розкопану могилу монаха церковники впорядкували ще того дня. Чи повернеться отець Анатолій до служби, вирішуватимуть, коли одужає. Без довідки про психічне здоров'я жодного священника до роботи в храмі не допускають. На час лікування отця Анатолія про його родину в церкві також пообіцяли подбати. Марія Тарасенко, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN.